Вітаю на уроці української літератури. З вами Людмила Лінкевич. Чи любите ви відвідувати театр? Український письменник Олександр Олесь, а його справжнє ім'я Олександр Кандиба захоплювався театром з юних літ. Хлопець міг до нього ходити за дванадцять верст пішки. Верста це давня назва міри великих віддалей, що становила 1,6 кілометра. Письменник і сам був актором-аматором, тобто актором без спеціальної освіти. Олександр Олесь мав неабияке почуття гумору. Під час знайомства любив представлятись фразою не рак, не риба, олеська ниба. Увійшов до української літератури як поет, перекладач, драматург. Драматург це митець, який пише твори для постановки на сцені. Народився в місті Білопілля, зараз це Сумська область. Письменник боровся за незалежність України. Тому після захоплення батьківщини російською правлячою партією мусив емігрувати, емігрувати виїхати за межі рідної країни, дожив віку в Чехії. Олександр Олесь оспівував історичне минуле українського народу, захоплювався мудрістю князів Руси України, їхньою сміливістю та мужністю, любов'ю до рідної землі. Сьогодні ми познайомимося із драматичним твором Олександра Олеся Микита Кожум'яка. Про подвиги київського богатиря Микити Кожум'яки розповідається в одній із оповідей уже відомого вам літопису Повість минулих літ, автором якого є Нестор Літописець. На основі цієї оповіді Олександр Олесь написав свій твір. Розгляньмо особливості драматичного твору. Він створений одразу для постановки на сцені, призначений для вистави, яку можна переглянути в театрі чи на шкільній сцені. У чому полягають особливості драматичного твору перше. Немає мови оповідача. Друге. Події та характери розкриваються через розмови дієвих осіб чи їхні вчинки. Третє. Дієві особи розмовляють між собою за допомогою реплік. Із поняттям репліки ми знайомі, бо з них складається діалог. Четверте, короткі портретні характеристики дієвих осіб. Зауваження автор чи авторка приховує в ремарках, які в тексті завжди виділені іншим шрифтом. П'яте. Поділяється надії. Запам'ятаймо. Репліки це висловлювання дієвих осіб. Ремарки це авторські пояснення в драматичному творі. Українці та українки бережуть пам'ять про найвизначніших історичних героїв, діячів. З літопису Повість минулих літ ми дізнаємося, що кожум'яка в 992 році переміг не змія, а печенійського богатиря. Проте народна уява роками створювала нові історії про героя, вигадувала нових ворогів, яких перемагав сильний чоловік, наприклад, Змія. А ім'я героя кожум'яка не змінилося, дійшло до нас крізь віки. Кого називали в давнину кожум'яками? Це були майстри, які обробляли шкури тварин. Пропоную створити міні-конспект про твір Олександра Олеся, Микита кожум'яка. Перше, це драма, казка. Друге твір невеликий за обсягом поділений на чотири частини, які називаються картинами. Навіщо ж це роблять? По-перше, гра на сцені вимагає дуже багато фізичних та емоційних зусиль, тому артисти й артистки потребують відпочинку. По-друге, дія у творі може відбуватися в різних місцях, і тоді доводиться змінювати декорації. Декорації це предмети, якими облаштовують сцену. Щоб не робити цього перед глядачами та глядачками, оголошують перерву, яку в театрі називають антрактом. У першій картині драми казки Микита кожум'яка події відбуваються в палаті князя, у другій у світлиці, у третій у дворі кожум'яки, а в четвертій на Майдані за містом. Третє. На початку драматичного твору подано список дієвих осіб Микита кожум'яка, гонець, батько, він же дід, воєводи, княгиня, дівчина, князь, джура, сини, старий дід, діти, парубок, дівчина, князівна, посланець юрба. Четверте. Казку Микита кожум'яка Олександр Олесь написав віршованою мовою. Її основною ознакою є Рима і ритм. Перейдімо до змісту першої картини драми казки. Розпочинається перша картина розмовою між дівчиною та княгинею. Вони дуже переживають, бо треба віддати страшному змію князівну. Княгиня каже: Тепер же я горю в огні. Невже віддати мушу змію, дочку мою, красу, надію, сама згубити її мушу. Ах, краще б взяв мою він душу. Їй відповідає дівчина. Лишіть! Послухайте мене, ще, може, лихо і мене, ще, може, знайдеться в державі юнак хоробрий, молодий, що й сам повернеться у славі і вславить трон ваш золотий. Дівчина не хоче вірити, що в князівстві не знайдеться мужнього захисника, який уб'є страшного звіра. Чому народ не повстане? питається вона. До кімнати входить князь йому теж усе миле. він розмірковує. Невже країна вся байдужа, невже у нас немає мужа палкого серцем молодого, який би зважився на двобій, невже не знайдеться нікого в державі, нашій молодій? Джура повідомляє князю, що прибув страшний посланець від Змія зубатий, окатий, чорний, як та ніч. Він каже князю, що через три дні князівну треба віддати його господареві. Як, на вашу думку, події розгортатимуться далі? У залі з'являється князівна, вона намагається заспокоїти батьків. Мамо, тато, не журіться, ви навколо подивіться, смерть зливається життям, розцвіт тут занепад там. Хай я згину в пащі Змія, та у мене живе надія, що загине він колись, і потоки людських сліз згодом висохнуть росою. Тато не може допустити, що його дочку забере змій, тому він скликає воєвод. Ні, до зброї, до двобою зараз кличу воєвод. І коли вони безсилі схилять голови похилі, підніму я весь народ або більше я, не князь. Джуро, слухати наказ всі столи єдвабом вкрити, воєвод в цю мить просити. Єдваб це сорт коштовної шовкової тканини. Пропоную поміркувати, чому князь раніше не був таким рішучим, коли Змій забирав інших дівчат. У другій картині драми казки на нараді князь закликає до двобою зі Змієм: Мусим крикнути, доволі досить нам зубів і лап, хто не бореться, той раб. Погодьмося, що ці слова є дуже актуальними в наш час. До князя приходить дід, це батько Микити Кожум'яки. Старий переконує присутніх, що тільки його син зможе подолати страшного ворога. Ось як він описує силу свого найменшого сина. А найменший щось страшне вже трьох літ боров мене, раз колись коня мій син перекинув через тин, а сердитий, тільки слово і скипів, і вже готово, що підвернеться під руку, все потрощить, як макуху. Скажеш: сину, час вставати. І тікай, тікай із хати, бо що трапиться на очі, те тобі й на спину скоче, сміхи сльози. Чулий, добрий, і розумний, і хоробрий, і всіх любить нас, либонь, а зачепиш, як огонь. Дід попереджає князя, що дуже важко буде вмовити сина піти побороти страшну потвору. Він не дуже слухатиме прохань князя чи його старих мужів, але Микита дуже чулий до дітей. Події третьої картини відбуваються на подвір'ї кожум'яки. Ми довідаємося із розмов братів, що Микита закоханий у князівну. З проханням від князя приходять і 12 порубків, і дванадцять дідів, а потім дванадцятеро дітей. Ця символічність цифр є ознакою казки, тільки діти переконали кожум'яку стати до двобою зі Змієм. Ось що каже Микита. Скарбів, діти я не хочу, що б робив я скарбом тим. Недосяжна зірка в небі, хоч вона і сяє всім. Йдіть, скажіть ясному князю, що іду я на двобій, що поміряюсь, я з гадом, хоч і дуже, кажуть змій. Йдіть, скажіть, що за хвилину я у князя на дворі хочу спробувати силу, а уранці на горі. Напруженим моментом є кінець третьої картини. Змій викрадає князівну. Четверта картина драми Казки відбувається на Майдані за містом. Люди збираються на горі недалеко від Чудернацького замку Змія. Сюди ж йде Микита, щоб битися із потворою. Поміркуйте, чи пішли б ви дивитися на подібну потіху. Чому? Які були б ваші дії? Микита кожум'яка, звісно, убиває Змія та на руках виносить князівну із химерного замку. У 2016 році українськими аніматорами було створено яскравий мультфільм Микита Кожум'яка. Рекомендую переглянути на дозвіллі захопливу історію про легендарного київського богатиря. Пропоную перейти до конспекту та до тестів. Бажаю успіхів!